Розведення сил почалося поблизу Золотого 4. МЗС і штаб підтвердили інформацію. Білорусь почала шукати заміну дешевій російській нафті, адже та невдовзі подорожчає. І Всесвітній день боротьби з інсультом потенційних жертв хвороби виявляли у Черкасах. Важливі події дня, що минає, оглянемо у випуску новин у студії. Олексій Фадєєв. Вітаю. Отже, процес розведення сил і засобів на ділянці номер 2 в районі селища Золоте 4 на Луганщині розпочався сьогодні опівдні. Як повідомили у штабі операції об'єднаних сил, відведення військ відбувається дзеркально з обох боків від лінії розмежування під наглядом спостерігачів ОБСЄ. У штабі також зазначили, що сторони дотримувалися режиму тиші протягом останнього тижня. І наголосили, що відведення сил та засобів не послабить оборонні можливості наших підрозділів на визначеній ділянці. Ну, а, власне, про початок відведення військ у Золотому 4 ще об 11-й годині повідомив міністр закордонних справ Вадим Пристайко на інвестфорумі у Маріуполі. Наступним за умов дотримання режиму припинення вогню буде Петрівське. Міністр також додав, що розведення сил на цих ділянках є однією з умов проведення саміту Нормандської четвірки. Із Маріуполя, докладніше, Ігор Левинок. По дорозі на форум Володимир Зеленський презентував капітально відремонтований автошлях Запоріжжя-Маріуполь. Ремонт траси розпочався у 2016-му. Довжина 209 кілометрів. Витрачено понад 2 мільярди бюджетних гривень. Цю транспортну артерію вже назвали «дорогою життя». Об'єднаємо не тільки всіх людей, те, що ми говоримо, об'єднаємо і інфраструктуру. Виповнили свої роботи своєвременно, качественно. Контроль за качеством цих дорог осуществлялся тройною. За 20 кілометрів від лінії розмежування в центрі Маріуполя стартує інвестиційний форум. Серед учасників понад 70 компаній зі світовим ім'ям. Міністри та дипломати, представники 45 держав світу. А це країни ЄС, Сполучені Штати, Швейцарія, Японія та Канада. Інвестиційний форум у Маріуполі – масштабна подія, на яку зібралося близько 500 учасників. Це представники української влади та бізнесу. Обговорюють розвиток регіону. Інвестиційний клімат в Україні. Серед цікавинок заходу – можливість стартапу. Кожен інвестор матиме змогу за 2 хвилини презентувати свої проекти президентові України. Ми зменшуємо роль держави в економіці там, де вона не є ефективною. Приватизація, дерегуляція, держава в смартфоні. Всі ці ініціативи дозволять бізнесу розправити крила та дихати на повні груди. Амер Хараб – представник низки інвестиційних компаній з центром в Іспанії. Має плани щодо України. Інвестори готові вкладати в розвиток нашої інфраструктури до 15 мільярдів доларів. В галузь містобудування, будівництво доріг, литовищ та морських портів. Мені не страшно, учитывая, що я 35 років назад приїхав на Україну, вчився, остався, женився. У мене діти тут, жена українка. Тому я уговорив своїх партнерів іменно інвестувати на Україну. Фактор зовнішньої агресії щодо України Амера не лякає. Ба більше, ливанець за походженням з війною знайомий не за чутками. Ми звикли працювати в такі умови. Війна, головне, щоб не була дуже сильна і розрушительна, а так вона для роботи не помішає. Тим, фактор війни давав про себе знати українському президентові. Економічний форум пікетувало кілька сотень осіб з вимогами припинити відведення військ. Я там воював і був, я не знаю, що це таке. Завоювати якою кров'ю, а потім відходити на свої землі. Чого це я буду розуміти? Тож питання щодо сьогоднішнього розведення військ у Золотому президент Зеленський не уникнув. Розведення відбувається в ділянці, де ми постріли. Це в Катеринівці, я там був, все спокійно, ми все контролюємо, все буде спокійно. З Маріуполя Ігор Левинок, Вадим Ревун, Іван Шеремет. Новини, телеканал «Інтер». 4 кораблі країн-членів НАТО прибули сьогодні до Одеського порту. Це протимінна група, у складі якої тральщики з Іспанії, Італії, Румунії та Болгарії. Зазвичай вони несуть патрулювання у Середземному морі, а до Чорноморського узбережжя підійшли, оскільки завтра почнеться візит до України керівництва Північно-Атлантичного альянсу. Делегацію очолить генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Планується, що він відвідає ці кораблі в Одесі. Крім того, зустрінеться в цьому місті з представниками військово-морських сил України та студентами Флотської академії. Ну а наступного дня, це буде в четвер, Столтенберг та інші високопосадовці альянсу вирушать до Києва.
Ну а тим часом в Одесі журналістам продемонстрували сьогодні нову водолазну школу, яка днями була створена на базі українських військово-морських сил. Раніше подібна система підготовки існувала лише у Криму. Після його анексії була втрачена і ось тепер відновлюється. Як саме, розкажуть мої колеги. Це перший набір слухачів новоствореної водолазної школи військово-морських сил України. Серед них – військовослужбовці та представники правоохоронних органів. Спочатку 4 тижні теоретичних занять, занурювання у звичайному басейні, а потім практика на відкритій воді. Станцію підготовки організували у практичної гавані в Одесі. За основу ми взяли програму водолазної підготовки ВМС Великобританії. Тому повністю те, що сьогодні ви бачили на водолазній станції, воно відповідає міжнародним стандартам та стандартам країн НАТО. Курсанти відпрацьовують дії, які в подальшому зможуть використовувати у пошуково-рятувальних операціях при знищенні вибухонебезпечних предметів, обстеженні причалів чи ремонті пошкоджень корабля. Але головна вправа наразі – маневри під водою. При цьому деякі комплекти водолазного спорядження мають спеціальне взуття вагою 8 кілограмів. Водолаз, який на важких ботах, виконує завдання з монтування трубопроводу. От під водою у них знаходяться тренажери. Водолази ж, які на ластах, відпрацьовують переміщення під водою за допомогою сигналів. Сигналами обмінюються за допомогою спеціального канату. На березі його тримає страхувальний водолаз, поки його напарник під водою отримає завдання – рухатися вперед, вбік чи назад. Він мені дав знак, того, що він на ґрунті, самопочуття в нього добре. Зараз чекаю, поки він знайде об'єкт і дасть мені сигнал, щоб я йому подав інструмент. Курсанти кажуть, головне тут не лише фізична підготовка. Важливо перебороти страх та впоратися із панікою та стресом під водою. Роботу виконано. Хто на місці? Самочувствие добре. Понимаете, есть под водой может случиться все. Нас учат, потихоньку подводят к тому, какие могут быть ситуации под водой, как с ними бороться. Загалом навчання триває 2 місяці. Протягом цього терміну курсанти мають відпрацювати 650 хвилин під водою. Наступного року новостворена водолазна школа отримає окремий навчально-тренувальний комплекс, який матиме повний спектр сучасного обладнання, тренажерів і басейнів. Його побудують тут, на військовому причалі. Артем Антоненко, Андрій Анастасов, Ігор Махоношин. Новини телеканал Інтер, Одеса. Масштабні військові навчання НАТО приймає Естонія. Для участі у маневрах до цієї країни доставили 18 британських танків «Челленджер». Невдовзі до них приєднаються ще 200 одиниць бойової техніки, а також 800 вояків із Сполученого Королівства. Армійський вишкіл під назвою «Трактабл» триватиме до 9 листопада поблизу естонського міста Тапа. Це на півночі цієї країни. І також у маневрах візьмуть участь військові з Франції та Данії. У Конгресі Сполучених Штатів пропонують ввести чергові санкції проти Північного потоку-2. Новий законопроект підготував республіканець Енді Барр. Документ передбачає, зокрема, заборону на в'їзд до Сполучених Штатів особам, що причетні до роботи трубоукладальних суден та іноземних організацій, задіяних у проєкті. В описі законопроекту Барр наголосив, що Північний потік-2 – це політичний інструмент, який загрожує енергетичній безпеці європейських партнерів США у НАТО. У Мінську шукають заміну російській нафті. У білоруському державному концерні «Білнафтохім» розглядають варіанти поставок енергоносіїв з різних країн через порти України та країн Балтії. Так пише видання «Білорусь сьогодні». Усе через запровадження Москвою так званого податкового маневру у нафтовій сфері. Йдеться про рішення РФ з 2025 року обнулити експортні мита та підвищити податок на видобуток корисних копалин. Після цього Білорусь втратить частину прибутків, оскільки купує нафту в Росії зараз за ціною близько 75% від світової, але після нововведень ціна зросте до 100%. Далі повертаємося в Україну, де в Верховній Раді наступний етап боротьби. Минулого тижня там боролися з прогульниками, а цього разу взялися за кнопкодавів. Любителів голосувати і за себе, і за сусіда каратимуть гривнею. Які штрафи запровадять для порушників і чого ще напрацювали у парламенті, розкаже Ксенія Барвіненко. Любиш голосувати гамузом за усю фракцію? Готуй мінімум 50 тисяч гривень. Верховна Рада в першому читанні схвалила законопроект про боротьбу з кнопкодавами. Кнопкодавство і невідвідування засідань і неголосування в Верховній Раді є безумовними підставами для припинення мандату, для складання мандату депутата.
Станом на сьогодні немає правових механізмів, щоб притягнути того, хто нажав кнопку за іншого, до відповідальності, щоб він склав мандат. Фракції ж хоч і підтримали ініціативу за більшості, але лише як тимчасове рішення. Ми закликаємо якнайшвидше запровадити сенсорну кнопку в цьому залі і, напевно, як тимчасовий захід в першому читанні підтримати законопроект, який зараз пропонується. Нардепи не вірять, що вдасться притягнути до відповідальності хоча б одного кнопкодава. Спочатку треба буде визначити факт кнопкодавства в цій раді. Далі забезпечити апаратом Верховної Ради відеофіксацію всіх фактів кнопкодавства. Треба буде вилучити картку тієї людини, якої на сьогодні немає, що теж зробити складно. Далі депутат, який сам голосує, має знову ж таки визначити, хто в залі кнопкодавить. Далі зупиняється засідання, далі робиться повторне голосування і далі вже направляється стенограма, відеофіксація і заяву про злочин до ДБР, а далі вступають в дію адвокати, прокурори, апеляція. Працювали депутати сьогодні і над соціальними питаннями. Розглянули, зокрема, законопроекти про соцзахист добровольців. Надати статус учасника бойових дій добровольцям, які добровольно захищали незалежність, суверенітет України. І тим, хто приймав участь у бойових діях більше, ніж 30 днів. За висновком комітету, альтернативний законопроект, на відміну від основного, більш вдало викладає положення щодо кола осіб, які визнаються учасниками бойових дій. Документи ідентичні, тож депутати взялися визначати, хто в кого списав законопроект. Дуже прикро, що вкрадений закон підписали «Голос» і «Батьківщина». Я сподіваюся, що востаннє в цій залі ми будемо голосувати за плагіат. А от в «Голосі» нагадали парламентарям із попереднього скликання, що ті мали кілька років, аби ухвалити свій закон про добровольців. Рада восьмого скликання 19 разів намагалася вирішити питання добровольців. Проте жоден з 19 законопроєктів, направлених виключно на надання статусу УБД добровольцям, прийнятий не був. Та попри суперечки за авторські права, документ законотворці ухвалили. Хоча поки що у першому читанні. Автори цього законопроекту – це добровольці, це волонтери, які 5 років очікують цього законопроекту. І дуже сумно, що справді на шостому році війни сотні волонтерів не дочекалися цього закону. Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко. Новини, телеканал «Інтер». Підкрадається непомітно, не шкодує нікого. Щороку в Україні з діагнозом інсульт до лікарень потрапляють понад 140 тисяч людей. І лише кожен п'ятий з таких пацієнтів потім має змогу повернутися до повноцінного життя. Сьогодні, у Всесвітній день боротьби з інсультом, у Черкасах медики провели акції, протягом яких пропонували всім охочим з'ясувати, наскільки високі ризики стати жертвою хвороби. Як саме це робили, бачив Станіслав Кухарчук. Вже 10-й день Світлана Данилівна не відходить від ліжка чоловіка. До обласної лікарні його привезли у напівпритомному стані з підозрою на інсульт. І це вже другий за останній рік. Це так все мгновенно відбувається. Чоловік утром встав, зробив зарядку, позавтракав, сів в кресло, раз і все. Я забрала всю сторону, річ, ні ходити, ні говорити, пам'ять повністю, навіть не знав, як його звати. Таких пацієнтів до обласної лікарні щомісяця потрапляє десятки. Здебільшого люди звертаються по допомогу із запізненням, бо не всі звертають увагу на симптоми підступної хвороби. Це частина акції до Всесвітнього дня боротьби з інсультом, яку влаштували черкаські медики у холі обласної лікарні. Всім охочим студенти Черкаської медакадемії пропонують зважитись, виміряти тиск та дізнатися, чи потрапляють у групу ризику. Владиславу немає 30, тому хлопець впевнений, що інсульт йому не страшний. До медиків підійшов із цікавості. Чому цікаво? Тому що я не ходжу до врачів кожного дня, а тут така можливість, щоб не провіритись. Та як виявилось, тиск у Владислава підвищений 130 на 90, тож медики радять звернутися до лікаря. Так, це є ризиком, якщо людина хворіє часто на артеріальну гіпертензію, тобто стабільний тиск підвищений, це може спровокувати раптовий виникає інсульт.
Інсульт називають чумою 21-го століття. Кількість захворювань з кожним роком зростає, наголошують лікарі. Тільки по Черкаській області від початку 2019 року зафіксували 4 тисячі випадків інсульту. З них 1000 смертельні. Інсульт не болить. Він іноді трапляється в нічний час, і людина прокидається уже з симптомами порушення мозкового кровообігу. Але коли виникають головні болі періодично, коли виникає особливо шум в голові, головокружіння, якісь періоди затерпання руки, ноги. Ніж інсульту може бути спадковість, згубні звички та погане харчування. Тому медики радять не нехтувати своїм здоров'ям і за перших ознак хвороби одразу викликати швидку. Станіслав Кухарчук, Олександр Клименко. Новини телеканал Інтер. Черкаси. Йдемо далі. Без жертв та постраждалих, на щастя, обійшлося минулої ночі у Дніпрі, де близько 22-ї години пролунав потужний вибух. Як з'ясувалося, детонація сталася в результаті пожежі на підприємстві з вироблення олії. Подробиці події від наших кореспондентів. Потужний вибух прогримів близько 22 години на лівому березі Дніпра у промисловій зоні. Цей момент зафільмували камери спостереження. Вогонь було видно за кілька десятків кілометрів. Вибух відчули і місцеві мешканці. Кажуть, тремтіли решітки на вікнах будинків. Тетяна живе за 4 кілометри від місця події. В квартирі я услышала, як будто таке відчуття було, що мені ударились по решітці. І просто як розкат грому був. Вибух стався на одному із заводів, що виробляє олію. Зайнялися склади, де зберігають відходи, насіння соняшнику, так званий шрот. У результаті пошкодження стіни та покрівля на площі 4 тисячі квадратних метрів. У сусідніх будівлях із вікон повилітали скло. На підприємстві ситуацію коментують стримано, слова «вибух» взагалі уникають. На даний момент на підприємстві ведуться пусконаводочні роботи. Вийшла зі строю, на наш взгляд, ми зараз в ситуації розбираємося, автоматика, що є причиною остановки вентиляції і аспіраційної системи. Накопилась мислична пиль, що являлася причиною хлопка. Підприємство розпочало роботу лише на початку цього року. Рятувальники ще не встигли провести планову перевірку. Після подій цієї ночі з'ясувалося, на заводі значні проблеми з технікою безпеки, особливо з витяжкою. Предполагаема причина вибуху – це пилівоздушна суміш шроту і несправна вентиляція в складі. Зараз ведуться слідчі дії, виясняється, могло бути всяке. І електрика, і статична напруга, і розглядається декілька варіантів. За фактом вибуху поліції відкрили кримінальне провадження за статтею порушення правил безпеки під час виконання робіт підвищеної небезпеки. Вказана стаття передбачає штраф від 100 до 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, виправні роботи на строк до 2 років або обмеження волі на строк до 3 років з позбавленням права обіймати певні посади або ж займатися певною діяльністю або без такого. Поки ж триває досудове розслідування, завод продовжує працювати. Олена Мандалюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпро. До інших тем. Ліквідувати угруповання ІДІЛ слідом за його ватажком мають намір Сполучені Штати. Державний департамент скликає позапланову зустріч міністрів закордонних справ країн, що входить до глобальної коаліції з протистояння ісламській державі. Нарада відбудеться 14 листопада у Вашингтоні. Учасники обговорять стратегію дій щодо знищення ІДІЛ після ліквідації ватажка Абу Бакра аль-Багдаді. Глобальна коаліція була створена 2014 року. До неї входять 74 країни та 5 світових інституцій. Ну а тим часом над очільником Білого Дому нависла загроза знищення політичного. Палата представників цього тижня вперше проголосує резолюцію про імпічмент. Чим це насправді загрожує президенту США і що на це скажуть у Білому Домі, відповіді дізнаємося від Дмитра Новченка. Артпідготовку закінчено. Вже найближчими днями, ймовірно, навіть післязавтра, Нижня палата Конгресу вперше проголосує за резолюцію щодо імпічменту. Це ще не спроба усунути Дональда Трампа від влади, а крок до того, щоб заблокувати спроби Білого Дому протидіяти розслідуванню. Спікер Нижньої палати Ненсі Пелосі переконана, формальна резолюція дозволить уникнути всіх сумнівів. Чи може Білий Дім не надавати Конгресу документи, як постійно робить це зараз? Чи може забороняти чиновникам не приходити на конгресові засідання, як знову ж таки вчиняє зараз? І для конгресменів це принциповий момент, адже досі багато хто ігнорує їхні повістки.
Так, напередодні не прийшов ключовий свідок Чарльз Куперман, заступник колишнього радника з нацбезпеки Джона Болтона. Використав юридичну хитрість, подав позов до суду, щоб Феміда визначила, чи повинен він приходити і свідчити під присягою. У Конгресі тут же звинуватили Трампа, мовляв, це він намагається не дати озвучити обвинувальні свідчення. Ми не дозволимо Білому Дому гальмувати наше розслідування. Будь-яка протидія, будь-які намагання не дати Конгресу, а значить і американському народу дізнатися більше про правопорушення президента, тільки підтверджують його спроби протидіяти Конгресу. Трамп у відповідь накинувся з критикою на конгресмена, назвавши його самого найголовнішим інформатором і корупціонером. Те, що робить Адам Шиф, ми ніколи не забудемо. Він спотворив мою розмову. Це підробка і фальсифікація. Це все шахрайство. І таким людям не можна дозволити уникнути відповідальності. Але конгресмени приберегли ще одного свідка, який особисто чув розмову Трампа і Зеленського. Свідчення повинен тепер дати ключовий співробітник Радбезу США Олександр Віндман. Преса отримала чорнетку заяви чиновника Конгресу, з якої стає зрозумілим, він скаже, що не є тим загадковим скаржником, з інформації якого і почалося розслідування щодо імпічменту, він не знає, хто це. Втім, звинуватить Дональда Трампа у підриві національної безпеки. І для громадської думки це принциповий момент, адже вперше співробітник не Державного департаменту, а Білого Дому публічно звинувачуватиме президента. Білий Дім у відповідь вчергове заявляє про незаконність всього, що роблять конгресмени. Прес-секретар Білого Дому Стефані Грішем розіслала заяву, в якій наполягає, оскільки перше голосування щодо імпічменту відбудеться тільки зараз, то все, що робили до цього, всі ці слухання в комітетах, нелегітимні. Але юридичні невідповідності, навіть якщо вони і є, а питання це спірне, противників Трампа давно вже не бентежать. А значить, цей тиждень принесе ще більше гучних звинувачень на адресу президента США. Зі Сполучених Штатів Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Масові протести тривають у столиці Чилі, Сантьяго. Протестувальники не вгамовуються навіть попри те, що президент країни Себастьян Піньєра пішов на поступки, звільнивши 8 міністрів, і скасував надзвичайний стан. Минулої доби мирні мітинги переросли у сутички з поліцією. Правоохоронці застосували водомети та сльозогінний газ для розгону демонстрантів в районі палацу Ла Монеда, офіційної резиденції президента. Крім того, в місті почастішали випадки підпалів та мародерства. Протести в Чилі спалахнули 18 жовтня. Їх викликало підвищення цін на проїзд у громадському транспорті та загальне невдоволення через економічні та соціальні проблеми. У нас були дуже важкі дні. Ми жили між болем і надією, і ми бачили найкращі та найгірші прояви людської натури. Це не те Чилі, що кілька тижнів тому. Країна змінилася, і уряд повинен змінитися, щоб протистояти новим викликам і новим часам. Лісові пожежі у Каліфорнії дісталися престижного району Брентвуд у Лос-Анджелесі. Місцеві жителі, серед яких чимало світових знаменитостей, лишають свої маєтки. Так, екстрено пакувати речі був змушений Арнольд Шварценеггер та зірка бейсболу Леброн Джеймс. 5 будинків згоріло, про постраждалих нічого не відомо. Лісові пожежі не вщухають у Каліфорнії вже понад 2 тижні. Майже 200 тисяч жителів штату евакуювали, 1,5 мільйона без електроенергії. Ну і про приємне. До переліку карликових планет Сонячної системи пропонують додати іще одну. Це космічний об'єкт під назвою Гігея, розташований між Марсом та Юпітером. Донедавна його вважали астероїдом. Утім, нещодавно науковці змогли докладніше вивчити космічне тіло за допомогою новітнього телескопа. Вони з'ясували низку деталей, зокрема, що Гігея має майже ідеальну сферичну форму, тож може вважатися планетою. Попри те, що діаметр карлика лише 430 кілометрів. Новий статус Гігеї має затвердити Міжнародна астрономічна спілка. І це всі повідомлення, що ми маємо для вас на тепер. Але не забудьте, що рівно о 20-й на вас чекатиме випуск «Подробиць». Не пропустіть його. А з вами побачимося завтра о 17:40 в цій студії. На все добре.